Слава Україні! Вітаю, шановне панство, на каналі «Твоя рибалка». З вами я, Юріч, і сьогодні у мене в руках знову буде утрік. І зразу хочу відповісти на питання. Там дядька казав: Юріч, чого ти, стільки утріків в тебе в руках пройшло, а чого ти досі цією ксестою ловиш? Ну, знаєте, панове, я там відповідь таку дав, тому що, як на мене, з того часу, як вийшов цей інструмент, і по цей день цей утрік мене повністю влаштовує. Це по-перше. Тобто його технічні характеристики, а ще хочу відмітити окремо, це його верхівка, тобто як працює вклійка, мене просто вражає. Знаєте, що хочу сказати? Вона не є ставридною, тобто не суперструнка, жорстка і не є мібаріновою. Воно офігенне. Це щось таке, що мені дуже сподобалось і подобається по цей час. Тому збираємо комплект. Комплект був куплений. І, ну, тільки шнурики міняв. Тобто з 0,3 переходимо на 0,15. Все. Коротше, збираємо і до води. Поїхали. Так, панове, комплект, який дуже непогано показав себе на той риболовлі, яка була раніше. Ну, тобто, перед тим. Розпочнемо от звідси. Як на мене, дуже непоганий момент. І проловимо цей шматочок Дніпра, який дає нам перший поклівун. Хто там? Зараз подивимося. То красень, якого опана дивіться, це маленьке коропенятко, яке прийшло до нас. Ну, дякую тобі, друже, але якось скорпів починати, це щось таке. Ну, коротше, перша рибинка є, дякуємо їй. Ось бачите, панове, ну що вам ще показати, назву сайта, де є і можна заказати файпер у різних розмірах, тобто він є від 2,25 дюйма до 1,2, тобто три розміри, багато кольорів. Ось так він працює. Тому я його і називаю, і називав розвідником. Опана, був ще поклювон під самим бережком. Гаразд, кинемо туди. Ось так. Тобто того минулого разу ми з вами працювали ліворуч від кам'яної гряди, а сьогодні, ну, то праворуч. У нас є місцина, її треба вловити, зрозуміти, що тут є. Закид для 2 грамів і вітерця невеликого достатньо непоганий. Але, знаєте, є таке відчуття, що закид кинув так, змінив, поставив більш вагому приманку, ну, тобто з 2 там на 3 змінив. Є таке, ну, а ще там пару метрів додати. Ні, панове, додати не вийде по причині того, що якщо ви хочете кидати далі, то, будь ласка, купуйте інший спінінг, іншими характеристиками, беріть інші ваги і працюйте, і вам буде щастя. Ідеальний закид. Так, ще один поклювун. Хто це? Що, знов коропенятко? Я не зрозумів. Я що, у коропятники подався чи що? Коротше. О, дивіться, ця монструга. Давай додому. Ні, то по кущам не твоє. Давай додому.
Мабуть, молодь є. Це ж знову пояснення про силікон. Дивіться, що в нас? У нас файпер – це черв'ячок. Та ще в кольорі ворм, тобто мотиляка. То він цікавий. Ну і ще і грузик пофарбований в такий кольор, явно, який не можна не помітити. Тому така фігня. Тож проводки. Два оберти чи оберти підкид, тобто я її не міняю. Можливо, тільки додаю тремора туди і все. Тобто на підйомі після закінчення оберту ще трохи тремора. Ну, то таке дає результат свій. Душа флюрика. Я використовую ось такий флюрокарбон XPS Ultra Strong від компанії Трабука. Користуюсь достатньо їм давно. Він дуже м'який. І в якості матеріалу до повідка, ну, трошки класно очі. От, до речі, дивіться, смітівські ножиці. Є один прикол. Якщо ти працюєш з малими діаметрами, тобто з тонкими, надтонкими, вони тобі будуть служити то коротко. Я сам собі, я вже мені показував декілька разів, я сам собі попідписував, що тут лежить, як я це, те, що лежить, використовую. Так от, щодо ножиць. Якщо використовувати те, що там показано, тобто по шнурах вообще зовсім проблем немає ніяких. Вона чекає будь-які шнури. А ось якщо ви будете різати толстого по діаметру флюра, наприклад, 0,3, то раджу вам зразу йти в магазик і покупати ще одне ножиць. Тобто товстий флюр, ні, вона поріже, але 0,15 шнур потім вже різати не буду, це факт. Так, панове, 3 грами вольфрама, збільшення вагів. Це, скоріше за все, тому що, по-перше, мені треба докидувати, по-друге, вітрець, по-третє, течія. Там праворуч почав гратися з цим, з течією, і один раз камінці попав, інший раз теж, перший раз витягнув приманку, тобто спас її, а ось на другий ні. Тому, щоб таке не робити, спробуємо рибалити. Так, тут трохи незручно. Ладно, зараз якось станемо. То спробуємо рибалити так, щоб розуміти, що ми з вами робимо. І починаємо знову все наново. Ось там ми ловили окунців. Варіант того, що вони там є сьогодні, незначний. Отам, між камінням, ми ловили головня. Перевіримо. А поки прокидаємо 3 грамами. О, цікаво. Ну, панове, ми знову переходимо до того, що ми полюбляємо. Тобто, хіжачелло. Але дивіться, що в роті. Це наша приманка Слагер. Дивіться. Оце дружбан наш судачело, якого ми дякуємо за поклевун, випускаємо. Чому цю приманку взяв? Тому що, коли йде в такий потік, що там воно несе і що може бути?
то може все бути. Від комах, малих рибин і всього того, що Дніпро дає на сніданок хижакам. Тому вирішив спробувати. Іноді цей момент стає вирішальним. Тобто всі приманки, які мають форму малька, хробака, чомусь мовчать, а ось приманка, яка має, до речі, це слаг, і він має форму слимака. Тому іноді цей мікрослимачок починає розмовляти. Ну, бачили, діалог був з цим Судакевичем. Так, ще один покльовун. О, другий пан Судачело. Дивіться, ось це, ну це трохи менше за того, але, тобто, можна зробити висновок, що це був дуже, бачите, як класно тягнуть. Можна зробити висновок про те, що це був не бичок, це був надмалий Судачело. Тут є малі, бачите, він там стоїть. Є малі, а є надмалі. А може він і був. Тобто такий закид. Роблю і підтягую приманку до берега. Поперек течії. Ну, я ж, якщо ти прийшов на рибалку, то треба експериментувати. Все, потягнув приманку. Зараз буде вирівнювати її. І практично я буду робити проводку з того ж берега. А там і сидить наша полосата гвардія. Кликата полосата гвардія. Отак і потрошки. Тобто умови змінені, проводки, ті, що були раніше, не підходять зовсім. Але риба є, риба клює. Тому треба переналаштовуватися. Це я маю на увазі і ваї, і приманки, і розмір, і вигляд. Коротше, таке. Жиголовка, тіктівська, 1 грам. Дізі. І спробуємо ще його. Якщо мені вдасться якось цю нашу штукенцію, щоб вона дійшла до дна. О, оце мені вже подобається. Вона таки дійшла до дна. Бачили? Ха-ха, другий покльовун. Так ти, курва, дізі хотіла. Будь ласка, зараз тебе буде. Що я зробив? Хижачок стоїть ось там. Ну, принаймні стояв, і ви це бачили, тобто покльовуна була. Там, де мінімальна течія. Дізі – це маленька силіконова рибка, яка повністю імітує. А, мульочка. Але, є одне але, ставити, ай, красунчик, дякую тобі, ставити великі ваги не можна. Тому що якщо, ось, дивіться, це грам, воно виглядає дуже гармонійно, дуже. І якщо ми розуміємо, що ми правильно використовуємо і знайшли місцину, де є хижачок, то цей дізік працює дуже непогано. Тобто ми за одну проводку, за першу, було 3 покльовона, друга проводка – Окуневич. Ох, це був покльов, оце непоганий був. То він з льоту бахав. О, ну
це мені подобається. Чудово. І він йде за приманкою до самих моїх ніг. Ага, класно. Ну, давайте, давайте, панове полосатіки. Якщо ви не хочете хробачків, я вам міношечку дав. Тобто є мікроскопічні, якщо можна так сказати, клювання чогось малого, дуже малого. А то був такий наїзд конкретний. Якось дуже так цікаво воно прижмакало. Так, ось трохи лівіше. Так, до дна. Глиби моєї. І один різкий оберт. О, один різкий оберт. І хто в нас? Ну, нормальний такий пацанюра. Самовідпускний. І один різкий оберт. Ось така проводка підходить для цієї приманки. Тобто глибимо до дна, раз і оберт. Так, вітерець дає можливість нам цей грам кидати куди потрібно. О, покльон, покльон, і що? Бляха-муха, як же це, як його? То, панове риби, давайте, клюйте нормально. А якщо при покльоні не робити це підсікання, а дати їй можливість з'їсти, як це буде? Ну, то ж треба витримати таке. Це практично неможливо, я вам так кажу. Ну, дивіться, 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 що відбувається. То стою. На дні проводки декілька покльовонів, вони знатні такі, такі відверті, класнючі. Тягну, когось тягну, когось відвертого, здорового. О, це монстр. А можливо, ще відповідь дуже проста. Там, ну, завдяки цій суперячій ультралайтові снасті, яка в мене. О. Я відчуваю все те, що відбувається там на дні. Тому, може, це дуже малі окунці. І не треба робити з себе цього вартового, який охороняє англійський палац, а просто, по-перше, взяти з собою, це обов'язково, джиг-головки розмірі СС, щоб були так десь від 0,8, там 0,8, рам, 1,3, чи скільки там, ну, коротше, в такому форматі. Тобто проводка така ж сама, оберт. Але достатньо швидкі. Найкласнючим варіантом це ці вольфрамові джиголовки. То просто бомба. І там гачки стоять. Ну, я вам скажу, панове, найкласніше там фук стоїть. Це просто клас. О, покльовончик. Непогано. Оберт. Можливо, треба трохи підняти спінінг. Можливо. Ну, коротше, сьогодні день експериментів, і я скажу, що деякі були дуже вдалі. Дуже вдалі. Давайте сьогодні підсумки підведемо ось тут прямо на воді, бо, ну, то йти до авто, я встигну. Коротше, давайте по підсумка. Підсумки такі, що ті приманки, які я використовував минулого разу, вони працювали, але принесли нам зовсім іншу рибу. Тобто карпіків. Хробачки Файпер зробили свою справу, зацікавили рибинку, і я її спіймав. Далі, спробував працювати з цим файпером тут
на течії, яка повністю змінилась, ну, конфігурація змінилась, і що? І нічого. Ну, 2-3 рибки, то не про що. А воблер, класнючий воблер, нічого не можу сказати, але він ніяк. Ось так треба вести. Все ж таки треба робити проводку практично вздовж дна, і треба верхівку спінінгу все ж таки ближче до води. Тобто нічого не дало. Оберталки. Ну, по-перше, вітер. Тобто її проблематично кинути. І тут я, ну, із карабунчика достаю дізіка. О, бачили? Дивіться, дивіться. От я І починається клювання. Так, я веду. Закид роблю, як би то, по вітру. Тому що кидатись грамом не те. О, ще покльовим був. Зовсім не те, ну. А ось по вітру нормально він летить. І проводку роблю вздовж берега. Проводка без всяких яких цих підкидів. То просто швидкий оберт. Там трохи верхівка спінінга його підтягує. Ну, коротше. Оця проводка дає результат. Є дуже багато покльовунів. Так, багато цих покльовунів, які я не витягую. Є момент, який я роблю підсічку, але не виймаю з води, але риболовля стає більш цікавішою, ніж сидіти і втикати з цим, як його, поплавком. Ні, ну, коротше, поплавок тут ні до чого. Ми зараз ведемо діалог про ультри. Тобто, якщо щось не виходить з того, що працювало минулого разу, не треба опускати руки, треба шукати. А те, що шукає, обов'язково знайде. Ось так. Тому від щирого серця бажаю вам завжди знаходити те, що шукаєте. І ще хочу сказати, панове, якщо вам сподобалися наші ранкові виходи з ультриком, пишіть, коментуйте. А ми будемо тоді продовжувати їх. І найголовніше, кажу про це в кінці риболовлі, це те, що, хлопці, не забувайте, ще треба трохи подонатити для того, щоб у наших бійців на нулі було те, що їм потрібно. Я розумію, що це потрібно робити держава. Я розумію, що є, як я, цей міністр оборони і все. Ну, чомусь якось це дуже довго доходить до нуля. Тому, а якщо нормальні, порядні волонтери, то це дуже швидко доходить. Тому донат з вас і коментар. До речі, ще раз буде зараз на екрані сайт наш, там, де є Дізі Всемогутній. Так що заходьте, дивіться, вибирайте, купуйте. Ми ловимо тим, що виготовляємо, а те, що виготовляє, працює. Ну, бачите. Якось так. До нових зустрічей. Лайкосик, коментар, підписка на канал. Я думаю, це не дуже важко зробити вам. Дякую, панство. До нових зустрічей. Ну і наостанок. Ми з вами. Все ж таки. Ось такого красення забабахали. То нормально, нормально. Дивіться, який головень к нам зайшов. Ну, це то. Ну, зайшов, прийшов, давай, дуй. Ні, вода. Коротше, класно. Просто класно. Дізік сьогодні не то, що на висоті. Дізі сьогодні супер на висоті.
і Головень класний, і Окунці класні, і Судакевичі класні. Тобто, ось так.